21 листопада – День гідності та свободи. За часів Незалежної ми вже маємо чимало подій, у яких українці відстоювали свої права та волю. 2004 рік – Помаранчева революція. Визначна подія в історії нашої незалежності, коли українці вперше висловили свою волю за цінності демократії та європейське майбутнє. Понад 100 тисяч українців з'їхалися до Києва. Студенти, підприємці, пенсіонери, вчителі. З помаранчевими прапорами, стрічками та гаслами «Разом нас багато, нас не подолати, Схід і Захід разом». Так боролися проти фальсифікацій на виборах президента. За новими результатами обрали Віктора Ющенка. 2013 рік. Революція гідності. Початок боротьби, яка триває й досі. За свободу та незалежність. Десять років тому, саме у цей день, розпочалися перші протести у Києві. Студенти вийшли на мирний Євромайдан, вимагали підписати угоду про асоціацію України та ЄС. Інакше оголосять імпічмент Януковичу за зраду. Проте через жорстку відсіч від силовиків мітинги переросли у криваву революцію гідності. Від режиму Януковича загинуло 106 людей. Це Небесна Сотня. Про події революції згадує пан Олег. Він брав участь у Київському та Дніпровському майданах. І навіть організував музей боротьби за Україну. Треба було охороняти наших майданівців, бо 25 січня на нас поліція, тодішня влада, направила татушок, щоб вони там розмитали там намети, там, ну, ми били з ними, да, не давали, щоб вони побили, там з нами ж були жінки і діти. Про тодішні події розповідає і пан Віктор. У березні 2014-го він брав участь у Дніпровському майдані. Разом із однодумцями вийшов на вулиці, аби протистояти проросійським мітингам у місті. Їх було 16 проти 200. Ми поки ходили, дивилися, шукали тітушок. ВВшники відокремили нас від обладміністрації, від прихильників України. Ми залишилися з тітушками на одній стороні. Ті почали качати щити, почали ВВшників, а ті, хто знаходились за ВВшниками, почали співати гімн України. Ми, знаходячись серед тітушок, ми почали також співати гімн України. Біля нас вакуум утворився, від нас почали відбігати ці тітушки. 2014 рік. Окупація Криму та початок війни на Донбасі. Подія, коли боротьба за внутрішню свободу перетворилася у боротьбу з російськими окупантами та терористами. Час, коли ми зрозуміли, хто друг, а хто ворог. Українська армія, розграбована владою Януковича, протистоїть росіянам. Тривають бої за Іловайськ, Дебальцеве, оборону Донецького аеропорту. За 8 років АТО Україна втратила майже 5 тисяч військових і 3 тисячі цивільних. Свої домівки полишили 1,5 мільйона людей. 24 лютого 2022 року. Повномасштабне вторгнення росіян. Початок Великої війни. День, коли життя усієї України поділилося на до та після. День, коли шум міста та спів пташок замінила повітряна тривога. «21 листопада – ще й день десантно-штурмових військ. Завжди перші. На найзапекліших напрямках звільняють Україну». Своє професійне свято відзначає пан Андрій. Чоловік після 24 лютого одразу записався добровольцем. Брав участь у звільненні Київщини, Харківщини та Донеччини. Мені запропонували або розвідка, або десантно-штурмові війська. І так як в мене ще з дитинства давня прив'язка є до десантно-штурмових військ, вискочило як якийсь тригер позитивний, звичайно. Десантно-штурмові війська, і ось так і почалось. Як каже президент України, тільки сильні можуть бути єдиними. Єдиними, щоб стати вільними. Вільними, щоб бути гідними. Заради нових часів. Ми сильні, маємо бути сильними. Бо тільки у сильних вірять, тільки сильні творять майбутнє. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».